Наша знімальна група приїхала у село Губча в обідню пору. Мешканці центру соціального обслуговування, який надав прихисток вимушеним переселенцям, обідали. На столах рисовий суп, пшенична каша з гуляшем, печиво, компот сушні. В духовці допікався домашній хліб. Сестра-господиня Надія Ткачук каже, обідом усі годують безкоштовно. У нас є харчоблок, харчуються люди. В обід ми даємо повністю перше, друге, компот, чай. Сніданок і вечора вони мають повний доступ до плит, до зручностей кухні, і вони готують собі самі. Для них є холодильник, морозильна камера. Є такі люди, які приїхали ні з чим, то ми їм даємо три рази на день. Харчуємо. Територіальний центр соціального обслуговування Старокостянтинівської міської ради надає прихисток внутрішнім переселенцям з січня 2023 року. Переважна більшість евакуйованих з Херсонської області. Люди похилого віку з інвалідністю, ті, хто дістався до Хмельниччини евакуаційним потягом, розповідає начальниця управління соціального захисту населення Наталія Кот. В нашому закладі проживає на сьогоднішній день 16 осіб, яким надається безкоштовне житло і також медичне забезпечення за кошти міської територіальної громади. Була зроблена невеличкий ремонт, ведеться ремонт в пральні, ведеться ремонт в туалетах і душових, закуплений повністю весь інвентар та кухонне обладнання. Були закуплені ліжка саме, меблі для проживання цих осіб. Станом на сьогоднішній день за кошти місцевої громади виділені в сумі 1 200 000. Мешканка прихистку Віра Спілок розповідає, під окупацією була 8 місяців. З Херсонщини жінка разом з сином втекла від війни на свою малу батьківщину. До заміжжя Віра Тихонівна проживала на Хмельниччині. Її чоловік залишився вдома. Наше село 6 кілометрів від Херсона, Гальшани. Бомбили, да, і зараз там бомблять. Переховувались в підвалі, тікали. Ми приїхали, бо війна. І боїмося, і поїхали сюди. Люди хороші нас зустріли, порозподіляли по кімнатах. Душові є, стиральні машини, все є, всі удобства нам є. Але не так, як вдома, так. Ну що зробимо? Може, скоро війна кончиться. Херсон – це Україна. За словами першого заступника начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, на сьогодні в області розгорнуто 129 пунктів компактного проживання внутрішньопереміщених осіб, де перебуває 4600 наших співгромадян-переселенців. Це різні приміщення. Це приміщення комунальної власності в громадах, це окремі шкільні заклади, які зараз не використовуються під навчальний процес, це гуртожитки. Коли почались евакуаційні заходи з Херсонщини, а саме почав курсувати евакуаційний потяг, це листопад минулого року, область прийняла понад 5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Геннадій Уколов розповідає, вже рік минув, як поїхав з дому через війну. Евакуювався спочатку в Дніпро, а згодом на Хмельниччину. Наразі проживає у територіальному центрі. Говорить, думки постійно з сином, який захищає Україну у Бахмуті. Нас почали бомбардувати, і не можна було там не сидіти. Житла нема, хати нема, нічого нема. Живемо ми з хлопцями, такі, як і я, вони з Херсонщини. Саме головне, що тут тихо. Дома там такого немає. Дома до сих пор гахкають. Умови хороші. Є все, тільки бажання одне – бути вдома. А як вдома нема вже, куди далі? Нема. Наталія Поляниця, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.